Ну, та й потихеньку стала музика. А значить, то що 8 годин, та й з вами передача «Читаємо з Мигальом» на Радіо 1. Добрий вечір, дякую всім, кося низько прикапчав. Низько будемо читати уже другу книжку. Докінчились ми раз із палеонтологією Вадима Яненка. Низько будемо читати дещо по-русинськи. Конкретно є у нього той собою книжечка, новели та юморески Олександра Хуста. І це збірка з двох частин. Перша частина новели, які були опубліковані до 2015 року, і друга частина пару новел, які були опубліковані після. Книжечка видана 2020 року. Мав серенчу бути на презентації туйки в Ужгороді. Було то мало більше років назад. Ще в такий доста супокійний, тихий час. Ну, та й таке. Книжечка, насправді, дуже квалітно вчинена, дуже файні в ній ілюстрації. Ілюстраторкою була Андріана Мальчицька. Я за неї до того моменту не раз не вчув, але насправді дуже красні образчики. Я би вам пак пам'ятав у телеграму коментарі. Кіть би вам було інтересно, як би вам було інтересно, пару точно вержу, бо мені вони лично дуже любили. І, крім того, із цієї книжечки, може навіть не з цієї книжечки, читав їм пару його новел на інтернет, онлайн, ще довго перед цим, ще годи 3 назад. І із цих новел почалася якась така моя особна інтродукція у руснацьку літературу. Не попсову, а й якусь маленьку мені інтересну. Бо то все, як би вам то оповісти, аби нікого не обідати, або віршиками за солонину нікого не зчудуєш. Сяк. Чи на Фейсбуку стараться ширити лише таке. А низько хотіли б ми прочитати дещо інше кое. Новела, яку хотів би низько прочитати, кличеться «Дідику, кажіть казку». Епінсяк зачинав єдну свою публікацію, а чи гід назад. Епін по тому, як їм прочитав би цю новелу. Та й таке. Та що, тоді починаємо читати новелу «Дідику, кажіть казку». Била де не била, тягла біла кобила, тягла не могла, кинула, звернула. Так, бувало, починав казати казку мій дідик. Коли по вечері, сидячи за столом, солодко потягне з піпи, удує повно диму, що ледве говидко з нього, задуматься, я знав, що тоді його мож просити хоч про що, бо добру дяку має. Із сурового, мовчазного стає добродушним, благим. Я малий, дас 6-7-річний хлопець, дуже любив слухати дідикові казки. Усемся радував, коня мамка пускала до дідика у копаню на суботу та неділю. Бо там у діда мож було не лише смачно заїсти, дякуючи бабчиним золотим рукам, а й повіргати із фатьомами і учути щось інтересне від дідика. Бо наш дідик много відів, много чув і знав поприказувати. «Дідику, кажіть казку», прошу я. Дідик сидить біля стола, мовчить, курить піпу. Бабка збирати з стола, гримить чибрем. Нафтяна лампа на середині стола слабо оцвічує хижу. Напротив шпора, що під стіну, стоїть стіл, за столом лада. По боках 2 стільці. Під 2 стінами симетрично 2 постелі з парнами. Ми, діти, любилися сидіти на ладі, а дідиково місто було із боку стола, що май близько від дверям. Рідко коли із усіма сідала за стіл і бабка, хіба на сято. А батько, колися обійде, обслужить усіх, туди сама сяде напроти дідика. «А це був із чесний», звідаться дідик. «Був», кажу я поспішно і никав на бабку. «Ану, це удасня», що пірував сорочку. Бабка ніч не каже, мовчки миє чибря. Дідик се задумав та каже: «Ну добре, як ляжеме, бо ще роботу мав». Устав дідо та йде на двір, у хлібці, у пойту, то не знав. Я сплю з дідиком, лягав у стіні,
Спиме на товстих домотканих веретах із лену, що пахнуть м'ятою. Над постелями висять ушиті чорними та й синіми нитками гобелени, ото бабчина робота. А над ушиванням святі образи. Яся зарвав у парну і нетерпеливо чекав, коли вже ляже дідик. Наконець, дідик обійшовся по газдівству і зайшов до хижі із піпою у роті. Ізувся, убив піпу та й поклав на стіл. Розобрався та й люг на край постели, пак утягся, крекнув, глибоко здихнув. Бабка ще мала роботу, місила кісто на завтрашні фанки. Лампа блідо освічувала хижу, стіни з святими образами, чорний пют із герендами. І полумінь здригався, кой бабка, виходячи у сіно, удопирала двері. Тоді хижа мало оживала. Тіни всяких предметів і зрушувалися, і все довкола ставало казковим. Дідик лежав грінець і з руками за потилицею щось думав. І збоку я видів його профіль, мужні риси лиця, під хижим носом із горбиком густі уста щітков, чулка набік. Много років тому доникавим ож він дуже подобав на Хемінгуея. Я чекав, коли наконець дідик заговорить. Він ся прокашляв, зиркнув на ня, ось це сплю. Та ти ще не спиш? Так обіцяли сте казку. Та ти вже грубий, тобі вже не казки слухати. То докажіть про війну, прошу я. Знав, ж дідик любить споминати, як був катуном. І це ще в Першу світову війну було, зачав дідик. Під конець війни, ще був молодий, епінисмеся пібрали з бабковти, коня закликали у катуни. Нараз удобрали з нас майдужих, та й таких, щося розуміють до кони, у тюзері. Завто дужих убирали туди, бо там було май тяжко. Канони тягли коні. Та коли канон застрягне у калові, а вать у горах, то його треба тягнути. Слабому там ніщо чинити. Із тих дужих, удобраних у тюзері, удобирали 4 на сокос, майдужих. Сесі були при кухні. 3 раз на день мали знімати з огня величезний котел, повний з горячою кашою, а вать левешом. Ай бо так убися ніч не улляло. Аж якийсь не побірує, та можеся улляти киплячий левеш та попарити люди. Тямлю, як нас урядили у шор, голих усіх до пояса, поубникали кожного. Коїмся відів майдужим, того дали у тюзері, а других у піхоту. Мене дали у тюзері та ще й на кухню, котли знімати. Та раз на день мали сме і знімати з огня величезний такий котел. І це нам була робота. Та їсти мож було читаво. Добре там було, айбо недовго. Вели нас із Мадярщини у Тальянщину. Най Бог заварує, якісь ми ся намучили, доки ми перейшли австрійські гори. Од рана до вечора у Калові, уєнно з кіньми. Де тягнемо тяжкі канони, де їх спускаємо. Бувало, не один кінь та й катуна і зорвуться у пропасть. Колись ми прийшли в Тальянщину, розмістили нас у малому Варишові на відпочинок. Уті вже було чути, як гупають канони. У Варишові був великий кургас. Туди із фронта привозили поранених. Мій цим Борад дізнався, аж серед поранених там лежить його родак із Салбадоша. У суботу дали нам із Цимбором доволену на 4 часи, обись ми навщивили того, Салдобошського. Та обись ми не йшли голіруч, зайшли ми по пути у Бовт купити щось упити. А при Бовті була мала корчма. Каже Цимбор ми: а щось ми той, та упийме щось. Епінись ми лигнули раз, як у Бовт зайшов офіцер. Увідів нас, умачкалував, пак закликав із вулиці патруль. Запили нас у півницю, що була при касарні. Кожного по окреме. Ну, думав си, конець ми. У півниці, геть під самим подом, був озерчик за желізною решіткою. Я кукав ути на двір, бако би дав закурити, страшно хотів курити. Істи давали, а курити нет. Раз никав я із возора, іде по дворові жона старшого офіцера.
згойкав ім'ю. Подійшла і впознала ня, бо часто приходила на кухню заказувати обіди. Вона була родом із наших країв. Бувало фіглювала, кликала ня Фьолді Йончі. Іпна була жона. Порозвідувала ня ож, чого ня запили. На другий день подійшла до озера, пообзиралася, дала мені цигаретликів та й указала, що завтра нас упустять. Ож завтра нас упустять, айбо нараз повезуть на фронт, у пекло самое. Каже ми, утікай, Фьолді Йончі, бо вб'ють тя. І правда, на другий день упустили нас, айбо наказали не уходити з касарні. При дверях поклали катуну з пушкою. Уночі в потемках яся убрав, тихом подійшов дверям, де стояв катуна. Ухопив його ззаду, гипнув їм ним у стіну та втік. Перескочив їм городину, побіг їм гускими темними вулицями за Вариш, а витті у поле. Цілу ніч біг їм полями. Абим кам майдалеко від нашого сокоса та й від фронта. Знавимо ж, аж ня ємлять коницьми. Ну, а теперка спати. А завтра розкажете, що було далі? Звідався дідика. Ну, аж Бог дасть, та розкажу. Дідико глибоко вздихнув і простерся. У хижі було темно, бабка вже спала. У шпорові потріскуючи догорав вогінь. Дідик прошептав молитву, обернувся на бік і наскоренько захрапів. Я ще довго не міг уснути, переживав їм. Кіби лиш не імели дідика. Перебачте, мало ми смішно стало. Ну, пак, ясно, як ото собі дідвак думав, бо дідо вже коло нього так і лежав. Ну, читаємо далі. На другий вечір я ледвеся дочекав, коли вже ляже дідик і начне приказувати. Ну, та дем лише ото вчора. Позвідався дідик, колися гурінець утягнув постели та й поклав руки за потилицю. Як і сте втікали із касарні та бігли сте цілу ніч? Ой, то димся читаво убігав, та й уходив. Треба було кам май скоро та й чим май далі удойти від касарні, від свого сокоса. Бо аж би ня імели, не дай Господи, дістав бим дереша. Убили би ня читаво та й на фронт. На третій день прийшов я до якогось варуша. Боявимся, ожимлять ня патрулі. Прятавимся у паркові. Такий був голодний та й фарадний, що в голові мися крутило. Із курчів видів їм двох мадярських катун, що йшли через парк. Не мали на руках пантлики, а значить не були патрулями. Подійшов їм ід ним, розговорилися. Казав їм, ож пустили ня в відпуск домі та дуже голоден, а гроші їм загубив. Узяли ня з собою у двір касарні, і там їм давали мінаш, то вечерю таку. Дав мені один свою шляйку. Ставив у шор, верми сокачу шляйку каші, та й дуже на ня поникав, або не казав ніч. Я удійшов, та по то дух із демегав їм кашу. Хоч і нестерпно горяча була. І з'їв їм, або учуємся, ще май голодний гим був. Ставим ще раз у шор. Сокач ми веру шляйку каші, а пак поникав на ня та каже: «Ти вже був?» «Та дем був?» кажу. Пак ня ухопив за рукав та згойкав: «І мідгой, це не наш!» Я ухопив шляйку із споду, та як го вмащув писок горячу кашу. Тот завив, а я утіки. Довго за мною бігли, довго, айбо не доганили ня. Я із Вариша у поле, у потемки. Ішов їм усю ніч на восток, а понад рано, коїся вже провідніло, дійшов їм до одного села під самими Австрійськими горами. Біля крайньої хижі увидів їм жону, прив'язувала козу від корчови. Увиділа ня, напудилася. Я їй указував руками глухонімий, ож обися не бояла, та й ож хочу їсти, гам-гам. Повела ня до хижі, указала за стіл, дала хліба з молоком, на розвідку порозуміла ож утікачем. Мала двох діточок десь таких і тих грубих. То те знали мало по-німецьки, так їм порозумів, ож отець їм погиб на фронті. А на другий день
Колимся удоспав у хліві по фриштикові, жона уняла з шифона пачмаги, сорочку та й уйош і дала ми. Убимся перебрав, бо по селу ходили патрулі. Дала ми косу в руки та повелання в поле. Указала, де косити. Серед дня прийшла ня кликати їсти. Як увиділа, кіком накосив пшениці, ухопилася за голову. Пак учинила читавий обід. Левиш із м'ясом, а затим м'ясо із крумплями та й парадичковим соусом. Дала ми погар іпного вина. Обід ге треба. Нігде ми ще так смачно не полунав. По обіді закуривимся та звідав через Фатьова, що то за м'ясо такое смачное було. Вона вказала на городину, никав я, а то свіжа мачоча шкура ся сушить. Господичку, мало му всі кишки не виблював. На рано перебравимся у своє плаття і рушив їм далі, під гори. Цілий день і вечір ішов їм полями та й хащами, а вночі прийшов їм у якийсь вариш на штацію. Там їм стрітив катун, що йшли у Мадярщину. Пустили їх домів, бо пораненим після корга задавали відпуск. Пішов їм так і з ними. Поцімборувавимся з одним Ніредьгаським. Признавимося, ож не євня папіря, ож утікачем. А й бо дуже бо мішов домів, бо дома у ня молода жона, недавно смеся лиш пібрали. Сіли сме з ним уночі на тот товарняк, що йшов у Мадярщину. Так і сме дійшли до Ніредьгази, до цімбори домів. Чули сме, що патрулі мають утікачів, многі повтікали з фронта били. Цімбора раз сам пішов до мій, а увечері прийшов за мною, у поле, там, де мся спрятав. Утпочив у нього один день, а далі уті вже було недалеко й домі. Ішов їм уночі на Кірігазу. Подійшов їм і тисі із Кірігазького боку. Виті вже видко було копанів, лиш треба було якось перейти на другий бік тиси. Боявимся в потемках переплести і щися утоплю той. Під самого копання такої. Та й вода вже мала бути студена. Пізня осінь була. Думав си, перейду через міст. У потемках аче й не видко буде ошцурове плаття. Та мож буде хоч який папір вказати катуням, що сокотять міст, аж попросять дозвіл на відпуск. Еге, євня Юльчино письмо з собою. Перехрестивимся та йдуть мостові. Уйшов їм на штрек та сміло йду попри стража, що дрімав стоячи на зачатку моста. Уже прийшов біля нього, а тотко й загулюкат: «Ай, ківодь!» А я му кажу: «Сободша-гош котуно». Тут по-мадярськи просто написано. «Сободша-гош котуно». Ну ж, солдати з Сабодаша, так розумів. Та тичу Юльчино письмо у лице. А він палить шваблика, бо розникати, що за папір му тичу, а я тихенько задуву. А він зачина тлати та палити ще. Сисі ще й виникат дащо. Я собі думав, та як го угачу писок раз, нараз із гримів на міст і з пушкою єнно. А я утіка через міст. Уже був десь на середині, кой з другого боку моста зачали стріляти в ня. Почав бити і радіо. Із будьки повискакували катуни, що там відпочивали. Такийся шум підняв. Ну та що робити, мусився спасати даяк. Верим собою з моста в тису. Коли їм летів, у тимінь, подумав їм, і це вже конець. На щастя, вода там була глибока. Унурив їм там, та пливуть берегові, під корчі. А на міст позбігалася стража із усіх боків та ніч достріляв у ту воду, куди м скочив. А другі бігали по берегові глядалення. А я наберу воздух та занурю. Та усе майдали від моста. А пак між корчами винурю та тихо сижу, спочивав. Коли стихло, подавимся вже домі. Бо вже зачалося було потихо розвідняти. Через густий фізиш пак хащами ткопани. Городами та до себе на хлів. Зануривимся в сіно та уснувим гіміртви. Рано Юльча, бабка ти, вийшла на хлів за сіном у биверечі худобі, та як не увиділа, мало не впала з лютри. Десь місяцімся прятав у хвилі, чесне слово. Лиш по ночах спускавимся в керт походити мало та поговорити з бабкою.
Нико не знав, що я дома. Та й добре, бо по селу часто ходили патрулі, глядали утікачів. І лишко й убубнало ожвойні конець, і зачалися вертати з войска, і зайшов їм з хліва та указав на людях. Ну, гибом теперся лиш вернув. Родаки та й Цимборови гратулували ми, ожимся вернув непокалічений. А й бо мушу те щось недобре оповісти, шепнула ми сусідка, Юлчина Цимборашка. Твоя Юлча обманювала тя. Я сама виділа. Десь пару тижнів перед цим уночі обіймалася із кимось у винниці. Обим сліпла аж ніт. Та що має чинити удана жона у кирті по ночах із даком? А чоловіків усесь час кров проливать на фронті. Дідикся засміяв, простерся та й скоро уснув. І зморився у довгого казання. А я засипав щасливий, ож дідик ужив після тількох опасних пригод. Ну, та сяка була перва така новела, яку читав від Олександра Хуста. Хоч ні, і ця чий була не перва. Перва була то та, котру буду дораз май другу читати. Ця була вже пак по тому. Ну, смисл у тому, що читав їм то все так нараз, єдним заходом. Мене то дуже бавило. Бо воно було таке, як би то оповісти, не банальне. Воно було за живіт, за людей. Бо я і сам наслухався многих похожих історій від своїх старших. То не фіглі. То сякся жило, і люди то розказували. І мені це дуже полюбило, що воно написано доста живо. Не казав би, може, не читав їм ніч ліпшого у животі, айбо коби сте мали нагоду час, а дякую, дуже би вам радив почитати дещо від Куперя, пише під псевдонімом Олександр Хуст. Мені це дуже полюбило. Та тепер дамо си курту музичну паузу. Я ся нап'ю водички, перепочину, та й будемо читати ще одну новелу. А доти, коби сте мали дякую час, та можете мені у телеграму коментарі дещо написати за то, що си думаєте за всяку літературу, всяку передачу. Та й взагалі, як ся маєте, буду радий з вами показкувати. Ну, дораз буду.
Ну, та й таке. Файна пісня була. Супокійна, тиха. Не пилується така. Нагадав вам, ож слухаєте нині Радіо 1. З вами Мігаль, передача «Читаємо з Мігальом». Знаю, звучить досить банально, але лише такое придумав. Нині читаємо Олександра Хуста, новели та юморески. Книжечка видана 2020 року із дуже красними ілюстраціями Андріани Мальчицької. Слідуюча новела, котру хочу прочитати, кличеться «Руські прийшли». Руські тут і котрі з Росії. Обисте тут не путали своїми історіологічними термінами. І з інтересного на Ютубу якось мені писав в коментарях, коли руські заходили сюди та казали «Все буде хорошо», а наша челядь така «Ага, значить будуть хорошати, значить добре не буде». І все так, лише напівфігляки, чесно. Всякого було повно. Ну, а я вам прочитав цю новелку. Октобер 1944 года. Очима 9-річного хлопця. Уже тиждень ми укопані у бабки. Нас привезли сюди з Хуста, десь ми жили, бо скоро туди мають зайти руські. Уже у Рахові суд. А в Хусті повно війська, мадярів та німців. Чекаючи на велику стрілянину, мамка вирішила нас управити із сестричкою до бабки. До копані, там май супокійно. Бабчина хижа у нижньому кінці села, під горою. Живе у великій хижі. Нас двоє, та й уйкових двоє дітей. Уйко хоч і жиє у копані, або у середині села, біля чиненика. А там небезпечно, бо чинеником будуть іти руські. Воліють бити тую бабки. Воліють діти бити тую бабки. Тісно нам туя, бо доста весело. Дідики з уйком укопали дикунок у керті коловинниці, бо було десь прятати від аеропланів, кіть начнуть бомбувати копаню. Бо недавно бомбували сусідню Кірігазу. Руський аероплан бронів над Кірігазу уночі. Бронів, та койвер 3 бомби. Правда, у Кірігазу не трафив, бомби попадали на Копанське поле. Читавіся такі ямищі вчинили. У товди копанчани почали копати дикунки. Кожний у своєму керті. Дідик укопав дуже файний дикунок. Глибокий з лавицю. Прикрив його бильом, уби зверху не видко було. Та коли у Хусті та й у Кірігазі радіо, та й виють сирени, ми всі діти біжемося прятати у дикунок. Посидимо там мало, поспіваємо, а й були ж потихи, та й до хижі. І це тепер кампець, перебачте, маленькося водору, і це тепер, розумієте, на кількося повторять просто ситуація? Це в них тоді була воздушна тривога. Дітися теж бігали прятати, не у півницю під хижу, а й у тот дикунок, або, скоро то саме. Читаємо далі. Кожен день Уйко збігав до бабки навчити дітей та й послухати радіо, що приніс сюди. Бо дома сяго бояв слухати, жандари забороняли. Чехи передавали, ож де вже є руда армада, руські. Кожен день руські займали по декілька сіл і приближалися до Хуста. Уйко з дідиком слідили за цим по мапі. Радувалися, ож уже близько суд. «Скоро тут будуть», – казав Уйко, радо посукуючи долоні. У неділю по службі прибіг та й каже: «Руські вже під Хустом, завтра-позавтра туй мають бити». «Ова!» – недовірливо покрутив головою дідик. «Не так ото скоро йде. У Хусті сила селена німцю та й мадяр. Вонися так легко не дадуть». «Ану, бисте з хижі нігде не йшли, бо можеся зачати стрілянина», – казав Уйко. Ми притихли, напужені. Уйко з дідиком міркували, цигон не будуть німці з мадярами удержати Хуст. Та десь тиждень продержать, бо много їх там, та й лінія Арпада дуже сильна, казав авторитетно дідик. «Ай бруські май сильні», казав Уйко. «Никайте, як скоро йдуть. Іще пару днів були в Рахові, а тепер уже під Хустом». Була неділя. Бабка вчинила недільний обід. Застелила стіл білою скатертю, запахло курячою поливкою. За обідом
підкріплені пару погарчиків свого чоленого вина, дідик із Уйком продовжували бесіду. Дідик ся розумів до війни, бо у первій війні воював у Тальянщині. Він казав: аж начнуть бити канони по Хустові, ото буде значити, ож руські вже там. Ото буде чути і сюди, уповів Уйко. Кіби вже туй були, у БСС все вже кінчило, додала бабка, накладуючи кожному по фашірці дотоптаних крумпиль. Тяжко їм буде прийти до Копані. Гурі на Копанському горбкові біля Чиненика 3 канони націлені на Чиненик, що йде до Хуста. Зажурено уповів Уйко. Ми, діти, слухали і розуміли сме, ож начинаться щось страшне. Дідик утямив, ож ми перепужені та й смутні, потяг із піпи та каже: «Та це знаєте фіглю за війну? Казав Шлойма, що буде війна. Казав Герш – праводерж. Казав Шміль – правоціль. А й бо повів Сруль, що не є куль. Тоді казав Мошкович, ож не буде ніч». Добре би поникати на тоти канони, що на горбку, подумав він. Наскором примкнув фашірку і тихо вийшов на двір, на вулицю і втіки канонам. Удрабавився через хащу на гору, де Чиненик завертат на Сивлюш. Ото майвисока точка Копанської гори видко далеко около онь до Хуста. Видко і Чиненик, що перед селом, перетинає желізницю. А пак сіров ниточкою щезать у напрямку до Хуста. Подійшов їм до полянки на горі, де катуни закопали 3 великі канони. Вони, так і казав Уйко, обернені на штацію, яку витці видко на долони. Коло канонів стояли лади з величезними кулями. Суетилися тюзері. У стороні від канонів на полянці коло огня сиділи катуни. Упікали дарабчика м'яса з діти на довгі желізні прути. Іли, фіглювали. Один підійшов до ня та казав щось по-мадярськи, або ішов геть витсіть, бо тут будуть скоро стріляти. Я удійшов по Чиненику до крайньої хижі, коло неї йшла дорога в хащу. У дворі над колодязем стояв катуна і пробував зачиряти води відром на ключці. А й бо й семуся не вдавало. Горі ним стояла жона із порожніми відрами в руках і чекала, коли вже тот набереся води. Стояла та розсіяно роззиралася довкола. А пак каже: іди своєму канонові, бо, вже дораз руські прийдуть, уже туй сутникай. І вказала на дорогу, що вела з хащі. Я поникав туди, куди вона указувала, і завмер. Із хащі йшло 3 людей із гейп-пушками за плечима, а за ними коні тягли віз. На возі сиділо ще десь 5. У одного була прив'язана голова. Були вони у чудному платьові, у хатих шапках, у сірих уйошах, прошитих гіпоролон. Тоді перві троє були дуже каляні якісь. І це безівно руські, подумав їм. Катуна, коли увидів то вер відро і втіки від канонам. Тамся нараз підняв шум, крик. Відів йому швидко і ускочив на Чиненик мотор із катуньми і затріщав у напрямку Сивлюша. А руські йшли собі супокійно. Та гиби й не виділи того. Пак із хащі вийшла іще одна група з возами, а пак іще. Я так і поступив. Потім мся втямив і боржім побіг домі, казати новину. А й бо дома вже знали. Бо руські зайшли у Копаню не лише через хащу, а й по Чиненикові теж. Дідикня так луснув по потилиці: «Куди тя носить усякий час? Казав йому ж сиди дома, бо війна!» Уйко був дуже такий нервозний, возбуждений. Чистив чоботи, ладився йти горі на Чиненик стрічати руських. Дідик із бабкою пішли з ним, а мені, майстаршому, наказали сидіти дома, сокотити дітей та й хижу. Дуже нехотямся покорив, хотілося ще поникати на тих руських. Дівкися бавили з бабовками у хижі, а ми з малим уйчанином сиділи на торнаці. Никав, а по вулиці йдуть 2 руських із пушками за плечима. Із одним нашим чоловіком. Стали коло ліса. Чоловік щось тихо казав тому руському і указував перстом на хлів. Пак руські зайшли у двір,
подійшли до ня, та й кажуть, пацан, лошаді єсть? Я не порозумів, що то пацан та й лошаді, айбо на всякий случай помахав йому головою, шніт не є. Один із катунів зайшов у хлів, а другий до хижі. Я за ним. Він був чудний, із якимись гускими очима. Чорний та й грубий. Я йому був десь до пояса. На реміньові у нього висів великий такий ніж у ножнах, а на плечі гей пушка із черепанів. Таких не мали ані німці, ані мадяри. Він зайшов у нашу хижу, де ся бавили сестри. Порозникував, підійшов до нічного столика, узяв радіо, покрутив ручку, увидів вілоньку, пару раз запалив, загасив і завісив собі на гумбу. Пак уйшов з хижі, несучи радіо під плечом. За цей час другий вже виводив із хліва дідикові коні, Сарчу з Фанію. Увидів мене на торнаці і помахав ми п'ястю. Через деякий час прийшли із горі наші. Дуже возбуждені, а Уйко май. Ну, наконець, тут наші браття весело уповів Уйко. Тепер увидите, у шовкових міхах привезуть сюди пшеницю. Я сам видів, яка то руська пшениця. Гей, золото, де до тої нашів? Некай у Бауці не вивезли пшеницю туди. Щось дуже ніяко СС військо. Якісь каляні, нефайно убраті, з чудною амуніцією. Де їм до обрюдного війська, у якому я був колись, скептично зауважив дідик. Айбо завто читаво женуть німців, а то, що каляни, бо розумно обійшли лінію Арпада, не йшли на Рожен, туди, де їх чекали. Вони так оживлено бесідували, що ледве міг вставити слово. Дідику, повели від нас коні. Та й вілуньку, та й радіо, додала сестра. Були тут у хижі, такі страшні. Уйко замовк, а дідик побіг у хлів. Вийшов витить лаучи. «Не Сарчі, не Фані, не воя би їх убила!» Сердито плюнув. Безюно, треба їм було замінити своїх, зморених та й поранених, несміло пояснював Уйко. Я убрав минутку, коли дідик зайшов до хижі, побіг їм горі на чиненик. Там, у середині села, повз до щененика, ще стояли копанчани, никали, як ідуть руські. А вони йшли та йшли. На возах, автах, пішо. Здорові, перев'язані, всякі. Везли з собою кулемети та й канони. Видко було аж дуже зморені. Челядь махала їм руками, укрикувала щось. Єдна жона, що стояла біля крикнула. «Це принесли сте нам руської пшениці, а цукру?» «Ми вам свободу принесли», – відповів один. Так вонося й стало. Ні пшениці, ні цукру не принесли. Айбо принесли нам свободу від релігії, від моралі, від чувства собственної годності, у чесної роботи і правдивості. Приучили нас до лицемірства, до злодійства. Научили нас фальшивити, красти, паскудно лати, стояти у шорах за усім, що треба обижити, пити паленку великими погарами і жити у страхові. Ну, і це був перший дараб новели «Руські прийшли». Видите, автор у кінці тут дає такий дуже-дуже тяжкий, трудний, песимістичний висновок. Ясно, що на то треба никати через таку доста здорову призму і розуміння того, що пережили ті люди. Не ось навчили нас лати іншако. Щось кривало свободу від релігії, там теж була своя специфічна ситуація, самі знаєте. Церква пакся обстала, а й була ж така церква, яка може бути. Лише як православна Московського патріархату. Наприклад, у мене в селові була греко-католицька церква, а греко-католицького священика викопкали геть. Ну, як викопкали? Грозили йому, аж уб'ють його, пару раз його побили, казали, аж вивезуть його геть у Сибір, і, запужали його, так убили ще в церкву. Та православна церква то забрала. І це я вже щось дуже утік від теми. У цій новели «Руські прийшли» є ще другий дараб, котрий вам, буду читати на другий раз.
тепер уже не дуже поберу. Бо то треба читати файно, з емоціями. То не лупина. Та так ми ся види, тож другий дараб дочитав уже через тиждень, а днем ще якусь новелу маленьку майкурту. А там уже будемо никати на кілько нас стачить на цю книжечку, бо зась я не хотів би перечитати і таку усю, бо вам теж то може бути доста занудно. Я би скорше вас хотів простимулювати, аби ви самі заінтересували таким автором і пробували знайти його роботи і саменькі. Інша кусів передачі не було б дуже много хіснаку, бо я се просто перечинював у якоїсь шоу із аудіокнигу. Хоч дарабчиками воно так і є, або не це була основна ціль. Основна ціль булася просто поділити тим, що якое є, і що якое теж можеш знайти. Хоч, по правді, повісти, я не знав, десь усю книжку можеш купити. Бо цей екземпляр, котрий тут є у мене, мені його подарив сам автор на презентації книжки. І ще знав, що книжки Івана Ситаря, наприклад, можеш купити у Кобзарьові. А де можеш купити Сесі Хустові без поняття. Вижу, на обложці пише, є цей номер стандартний ISBN, а пише, видавалося у Будапештові у 2020 році. Я не знав, чи воно се завозило кудись у Болти у нас. А й богадався, що то можеш узнати у самого автора. У мене на нього є контакт, та можешся у нього довідати, де ту книжечку можеш купити. А кітнє, та є на сайтові пару його новел онлайн, та ви можете перечитати дещо і саменькі. Я вам у коментарях теж лишу відкликування і на сайт, де ви можете читати онлайн. Ну, та й все. Та і на цьому видав будемося потихеньку на низьки сохраняти. Це була передача «Читаємо з Мігальом». Ви слухаєте Радіо 1. І кожний понеділок у 7 годин, у 8 Києва, читаємо дещо інтересне і завто мало приказуємо. Та слідуючий раз увидимося з вами через тиждень. На цьому видав раз конець. Красно вам дякую. Майтеся, сокотіться. Учуємося.